зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, прісні цукерки. Включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, прісні цукерки. Інтернет-зірки — це щури, що сидять по норах. Пацани щось поплутали і називають своями андеграунд. Вам імпонують імітатори, інкубаторські майстри цирку. Без стилю, без трюків, без своєї точки зору. Я заїбався чути постійно трюїзм та бачити лише мімікрію. Ці імбіцили з слабким імунітетом розповсюджують тільки бацили. Ну звісно ж, блядь, балаболити, не болото переплити, пером махати не лопатою. Чувак став репером, але спочатку треба було стати людиною. Реп став попсою, мейнстрімовою шлюхою, яку всі трахають. Глибоко в попу, яку всі трахають. Глибоко в глотку, глибоко, глибоко, яку всі трахають. Глибоко в попу, яку всі трахають. Глибоко в глотку, яку всі трахають. Глибоко, глибоко, яку всі трахають. Глибоко, глибоко. Включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, прісні цукерки. Включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, прісні цукерки. Включаю реп і знаю, зараз мене знудить одна суцільна ахінея. Репера походу охуїли, штампують як з конвейера. Прісні цукерки, прісні цукерки.